У процесі діяльності робочої групи маємо факти саботажу з боку Генеральної прокуратури. Її представники не надали запитуваної інформації, яка стосувалась кількості зареєстрованих кримінальних проваджень за актами ревізії ДФІ. Систематична неявка представників ГПУ на засідання робочої групи, що у свою чергу унеможливує контроль і оцінку ефективності дослідовного слідства, що здійснюється правоохоронними органами. Крім того, варто зазначити, що відповідно до стенограми засідання ВРУ від 10 квітня 2015 року спікер Володимир Борисович Гройсман доручив дослідовно Генеральному прокурору України, і ми теж розмовляли про це питання з прем'єр-міністром України, і це наша спільна позиція, щоб Генеральна прокуратура України, Генеральний прокурор України прозвітував перед Верховною Радою про стан розслідування оприлюднених фактів та інших фактів зловживань у державному секторі до 7 числа, до 7 травня. Станом на сьогодні такого звіту в залі парламенту ніхто з народних депутатів не чув. Була створена робоча група, яка вимагала, щоб працівник, там було ще більш некоректно послав, щоб Генеральний прокурор України особисто приймав участь у роботі цієї групи і у вказаний час з 10 годин ранку до 16 годин вечора. Генеральний прокурор і прокурори, повірте мені, з великою шаною ставляться до народних обранців, але ми не менш шануємо, шановні народні депутати, і закон. Дійсно, що регламентом, а це закон України, визначено повноваження легітимному органу, яким є дійсно тимчасова слідча комісія, комітети Верховної Ради, шановне зібрання Верховної Ради. І, звичайно, ми інформуємо, і Генеральний прокурор відповідності до закону з'являється і інформує народних депутатів і народних обранців. Але робота, вибачте мені так, аматорської робочої групи народних депутатів, я саме відштовхуюся від букви закона. Ми її щиро поважаємо, але вона є з точки зору закону, вона є нелегітимною. І останнє. Аматорські вислови народного депутата Берези, які були до початку цього засідання, такі недопустимі з моєї точки зору приниження Генерального прокурора України, який був призначений в цьому залі, я думаю, могли б бути реалізовані за рахунок, пане народний депутат, вашого права, яке вам надає Конституція, закон. Законодавчі ініціативи, внесіть, будь ласка, як законотворець в цей зал, законопроект до внесення змін і доповнень до закону про регламент України. Легітимно зробіть цю робочу групу, і тоді, яке буде прийнято рішення, на розсуд цієї робочої групи буде надана люба інформація. І, до речі, те, що сказав Юрій Віталійович, всі матеріали, які ви зберете, вони з точки зору допустимості і законності, вони можуть бути використані в ході досудового слідства як докази в кримінальних провадженнях. І останнє. Я розумію, що на сьогоднішній день чекають від мене інформації, яким чином підтверджені заяви пана Гордієнка. Доповідаю вам про те, що ці цифри, як майже 8 мільярдів, на сьогоднішній день ще, скажу так, свого підтвердження не знайшли. Чому? Тому що по цим обставинах, по всіх, це колосальні суми, призначені і проводяться судово-бухгалтерські експертизи. Підняті питання народними депутатами, і в тому числі з робочої групи, які пов'язані з заявами про корупційні дії уряду, і, зокрема, голови уряду, прем'єр-міністра України Яценюка, на сьогоднішній день підтвердження в рамках досудового розслідування не знайшли свого підтвердження.